Так, тренировку нужно сделать, и можно сделать тренировку. А скоро будет ринг. Что-то я не понимаю, сейчас выставить бы камеру, чтобы она не дергалась каким-то образом. Угу. Хочу прогнать своих собак. А, ручкой надо подкрутить. Стоп. О, чтобы не дергалась камера. Хотя бы. Фиксацию сделать. Все. Каталогу 10 бешонок.
овальный ринг. Сука, юниор. Мачусь. Я своих же більше не мучаю. Хвати. Хвати вполне. Робимо перерву. Робимо перерву. Це сука юніор, це наш конкурент. Я тебе дам. Лети мої 13 місяців. Шикарна сука. Народилася від Луни Кроноса. Це з Данії щіночок приїхав в Люблін. Так, там. Дуже скудноваті хвости. Чому всі? Усіх, кого я бачу, всі дуже скудноваті хвости. Навіть кабель чемпіони, то хвоста немає. Вже експерт, це наш експерт. З 15.10 я буду виключати, в нас рінг через годину. Так що якраз наша буде година. Година привезти себе до ладу. Да? Великий, хороший зал. Я так радію цьому, що ніхто не стикається спинами. То що треба. Да. Люблінська вистава. Обожнюю. Йдемо зараз наводити марафет. Ми прогнали їх. Вони себе поводять досить пристойно. Спішать щось, скачуть, звісно, ну нічого. Темперамент на мене, суки, дуже темперамент. Віолета, Патріція. От Віолета і Патріція прийшли, це теж дітки Кроноса. Віолета в нас від Луни, а Патріція в нас від Елізабет. Це дітки Кроноса. Все, прерваємося трохи, будемо потім знімати далі рівень.